Ну і останнє на сьогодні. Доведемо фундаментальний результат, який також можна буде використовувати в багатьох руках. Отже, власне, теорема. Значить, якщо у вас n якесь натуральне число, і a число, яке є взаємно простим з n, ну, пам'ятаємо, це множина цих чисел, які взаємно прості з n. То a в степені φ від n – це одиниця за модулом n. Ну і щоб часу не гаяти, одразу давайте. Пам'ятаєте лему А? Да, зараз буде таке саме, але лише для множини чисел, які взаємно прості з А. Тобто, якщо у вас А взаємно просте з М, і ви можете на усі числа, які взаємно прості з n, ви одержуєте усі числа, які взаємно прості з n. Або іншими словами, якщо x пробігає усі значення взаємно прості з n, так, зведено систему вишків, то ax також прибігає усі значення. Щоб довести цей факт, нам треба зробити дві речі. Перше, показати, що добуток двох чисел взаємно простих з n є числом взаємно простим з n. Це повинно бути очевидним. Це очевидно? Ось. Так, насправді не так очевидно, як би нам хотілося, але ми просто наводимо формулу для обернення. Тобто, якщо взяти x мінус перший на мінус перший, це буде обернений елемент до ax. Відповідно, він обертається, ну і все. Так? От. По-друге, треба показати, що якщо у вас два різних x, то ax також будуть різні. Ну, це дуже просто. Якщо ax дорівнює ay за модулом m, ну а в нас взаємно просте за модулом m, тому його можна скоротити. О. Відповідно, різним значенням з цієї множини будуть відповідати різні значення функції ax. От, відповідно, тоді, якщо x пробігає усі різні значення, то і ax буде пробігати усі різні значення. Згодні? А от ax плюс b буде пробігати казати що? Тому що якщо ви щось додаєте, ви виходите за межі зведеної системи лишків. Тобто у вас при додаванні може бути все, що завгодно. Тому ми не будемо нічого додавати, нам достатньо a помножити на x. Так, ну тепер дивіться. Якщо ми візьмемо, значить, це буде там b1, b2, який номер буде останнього b? Якщо подумати. А тут 50 якось? А скільки чисел у нас? Ні, це зухане з дірочкою. Це лише ті числа, які взаємно прості з n. Фі от n. Ось. Останній буде мати номер фі від n. Так? О. То я стверджую, що множина АВ1, АВ2, АВ фі від n. Ну, всі множення беруться за модулом n, ми пам'ятаємо про це, ми працюємо з лишками. Так, я стверджую, що ну, це, власне, і буде множина за тими зірочкою. Тобто, це будуть ті самі числа b1, b2, bn, але переставлені в якомусь іншому порядку. Так?
Але ось це набір чисел і ось це набір чисел, вони співпадають. А раз вони співпадають, то їх добутки будуть дорівнювати. Тобто, якщо перемножити усі ці числа і перемножити усі ці числа, то ви одержите одне те саме. А? Тобто маємо B1, B2, B-N буде співпадати з AB1, AB2, AB-N за модулом N. А далі я що кажу? Ну, усі B взаємно прості з N, тому на них можна скоротити. І що залишається? Збори подивити ця. А тут буде А в якій кількості? Стільки, скільки у вас більше. То більше у вас філіт N. То буде А в степені філіт N. Та-дам! Теорема 2. Вот это вот заведенная система вышков. Это какая алгебраическая структура? Группа замножения. Постная группа, да? Ну, мы это проговорили месяц тому. Тобто, если разглядать числа, которые взаимно прості с модулом n, то за операцию множения эта множина будет замкнена, а за операцию додавания – ні. Вот замножение, оно утворює группу. Оно так называется мультипликативная группа кільця за та. Так? Тому, коли ми розглядаємо лише числа взаємно прості, так, або так. Дуже схоже на ідеал. Обернений ідеал. Дуже схоже на ідеал. На що? На ідеал. Ні. Не похоже. Не похоже. Ну, тут трохи навпаки. Якби ти взяв довільне число, домножив його на А і одержав число, яке обертається за модулом N, то це був би ідеал. Ну, а такого не відбувається, відбувається строго навпаки. Якщо ти береш якесь число, яке не взаємно просто з модулом, множиш його на А, одержуєш число, яке не... А, нас А принадлежить все. Ось от числа, які не взаємно просто з модулом, ну, вони так утворюють ідеал. Ну не може бути. Ні, ну утворюють, що воно знову таки... Тому що у вас не завжди посум. Так, ну ось. Бачите, як це складно, так? Так, наслідок. Якщо n просте число, то що ми маємо? Якщо a не поділяється на p, то a в степені p мінус 1 це буде одиниця за модулом p. І цей результат часто формулюють як малу теорему Ферма. Але я звик формулювати малу теорему Ферма як трохи більш загальний результат. Так, тут чому це справедливо, всі це розуміли? Ну, якщо n просте число, то філіт n, ну, філіт b, дорівнює p мінус 1, все, так? Ну, зразу ж слід. Але я звик формулювати малу теорему Ферма в такому вигляді. Якщо P просте, то для довільного числа A, A в степені P співпадає з A за модулом P. Ну, там просто закріщаємо на кухоті. Получаємо... А ти можеш скорочувати на A? Не завжди. Ну, власне, доведення теореми два випадки. Перше, А ділиться на П, друге, А не ділиться на П, так? Якщо А ділиться на П, то А в степені П і А, ну, це, власне, 0 за модулом П. Тому, відповідно, А в степені П і А порівнюються за модулом П, бо це 2 нуля. Згодні? Ось. Якщо А не виділяється на П, то на нього можна скоротити.
Ти одержимо, що А в степені примусу. Це одиниця замовила Х. А це вже наслідок з теорема Ойлера, яку ми щойно довели. Ну, але от саме в такому формулюванні мала теорема Ферма не є наслідком з теорема Ойлера, тому що воно трохи більш загальне. От такий аналог для теореми Ойлера, коли у вас А довільне, а не взаємно просто з модулом, ну він не формулюється. Тобто там не можна сказати, що там буде замість одиниці. Да? Так, і останні 3 хвилини, я хочу вам приклад навести. Він мені дуже подобається. Це, здається, чистий кшталт Всесоюзної олімпіади 1989 року, щось так. Чи треба довести, що число 5555 в степені 2222 плюс число 2222 в степені 5555 поділяється на 7? Ну, давайте ще так, да. Значить, як довести, що воно поділяється на 7? Треба просто знайти залишок за модулем 7. Якщо він дорівнює 0, то воно поділяється. Ну і тут я, знову-таки, для прискорення, тому всі ці розрахунки зроблені. Значить, перше, що треба зробити, то ці два числа взяти за модулем 7. Так? І от, як кажуть на мої розрахунки, 2222 – це насправді 3 за модулем 7, а 5555 – це насправді 4 за модулем 7. Тому замість цього виразу треба розглядати вираз 3 в степені 5555 плюс 4 в степені 2322 за модулем 7. Згодні? Далі, 7 просте число. 3 і 4 взаємно прості. 7. Так? Відповідно, можна застосувати ну, малу теорему Ферма в цьому вигляді. Так? От. Тобто 3 в 6 і 4 в 6 дорівнюють одиниці за модулом 7. Тому замість цих степенів треба взяти їх остаче відділення на 6. На? Ну дивись. За малою теоремою Ферма 3 в 6 і це буде одиниця за модулом 7. Тому тобі не треба підносити 3 в степінь 5555. Бо мінус 6, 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 що в тебе залишається? Остаче відділення на 6. Ну і знову таки, як показують мої розрахунки, 2222 – це буде 2 за модулом 6, а 5555 – це буде 5 за модулом 6. Відповідно, замість цього напівпекельного виразу, замість цього пекельного, у нас залишається що? 3 в п'яті плюс 4 в квадраті. За модулем 7. Ну, а далі дивимось. 3 в п'яті – це 3 в квадраті на 3 в квадраті на 3. Тобто це буде 9 на 9 на 3. Тут буде 16, 4 в квадраті. 16 за модулем 7 – це що? 2. 9 за модулем 7 – це що? 2. Тобто, насправді, тут буде 2 на 2 на 3 плюс 2. 2 на 2 на 3 – це скільки? 12? 12. 12. 12 плюс 2 – 14. А 14 – це, власне, 0 за модулем 7. Добре. Що б ви робили без теореми Ойлера, малої теореми Ферма? Думаю, що так. Добре. Овочка, вимикаємо.